Вітаю, ви дивитесь програму «Провокація». В одній з програм ми дізналися, що в Черкасах обмаль пандусів. Якщо вони є, то їх важко використати за прямим призначенням. Цього разу ми вирішили перевірити, чи допоможуть черкащани молодій матусі з дитячим візочком здолати хоча б ось ці сходи. Вообще, я столкнулась с такой проблемой, действительно, очень мало людей помогают. Ну, в основном это женщины, молодые мамочки, которые понимают, как это и что это. А вот, допустим, молодые парни вообще никогда не помогают. А очень много мест, где вот целая куча ступенек, их надо преодолеть. И с этой коляской прых-прых-прых. Спасибо вам большое. Пец. Да, если можно. За ней, да, правильно? Девушка, спасибо большое. Помочь? Да, если можно. Спасибо вам большое. Оттуда давайте. Надо, чтобы на уровне было, да? Ну да. На самый низ, да? Ага. Взял. Все, спасибо. Спасибо вам большое. Да, если можно. Да, если можно, пожалуйста. Спасибо вам большое. А за что у тебя можно? А вот там аж за самый низ. Спасибо вам большое. А ну что ж, Аня, поделись своими враженнями от эксперимента. Ну, так как я и говорила, очень много людей проходят мимо, даже не смотрят. Ну, а так в основном женщины, как вы видели, помогали. Ну, пару мужчин. Чому так? Чому так, на твою думку? Чому чоловіки якось не охочі? Вони просто не знають, що це таке, що коляски на самом деле тяжелі, що там ще й ребенок несколько кілограм весить. Ну, наверное, вот так вот. Будемо сподіватися, що все виправиться. Да, пусть смотрят передачи и справляются. В одному з тих, хто допоміг Ані з візочком, ми впізнали Олега Забєліна. Він директор, власне, цієї будівлі. Тож ми підемо до нього і спитаємо, чи вдається йому щоразу допомагати молодим матусям з візочками, оскільки тут немає жодного пандусу. Я увидел, что девушка хрупкая, и действительно ей тяжело поднять. Мне пришлось просто, я даже не думал, что это вы снимаете, и
Я поступив, як любой мужчина поступив. Скажіть, а от як директор цього закладу, чи не простіше от пандус якийсь організувати? Я думаю, що діло в тому, що пандус був не предусмотрен в ті времена, а зараз, після вот этой провокації, думаю, після этого сюжету, я думаю, що ми рассмотрим вопрос і за лето зробимо пандус для дітей, які приходять з колясками. Но к нам дуже мало приходять дітей з колясками, практично. Можливо, тому що немає пандусу? Може бути. Але я думаю, що це дуже хороше замечання, ми його ісправимо. Скажіть, будь ласка, чому 1-2 травня – вихідні дні? Ну, тому що це святкові дні, це звичай, традиція, я не знаю, вибачте. А що, що святкуємо-то? Відпочинок, треба колись святкувати. Святкуємо відпочинок? Так. Ну, тому що, якби, день працівника України. День працівника? Ну, працівник працює, так? Ну, то чому, да. Чому в ці дні відпочиває? Ну, держава так придумала, що треба вихідні, ну, от і якось так. А давно так повелося, що от на день працівника? Ну, скільки вихідні? Я себе пам'ятаю, то так. Ну, я точно не пам'ятаю, ну, відколи це, ну, але, мабуть, зі своїх років 8. Я воздержуся. 1-2, тому що майовка. День солідарності трудящих. День солідарності трудящих? Їм зробили вихідний? Ну, так, тому що потрібно людям відпочити, щоб зробити праздник, ті, що трудяться люди. А субота, неділя? Це ж вихідні, щоб відпочили якраз. Ну, субота, неділя завжди вихідні. А це відведений праздник окремо. Ой, ну я думаю, знаєте, це, мабуть, така повелася така, може, мабуть, такими звичаї з Радянського Союзу, що треба ось трудовий день, треба відпочивати. Ну, може, в Радянському Союзі то було актуально, що 1 травня, єдиний день, коли можна відпочити, всі там працюють, весна, треба всім перепочити, то, може, от так повелося. А зараз я не знаю, чи це, може, чи це є актуальним. Ну, ви особисто будете працювати 1-2 числа? Я думаю, ну за комп'ютером точно буду працювати, це гарантія. Ну але от щодо відпочинку, ну є вихідні. Вихідні можна відпочивати, а треба. Не знаю. Праздники ж, навірно. Навірно ж, праздники із-за того. Чи з чого? Ну, 1 травня, майовка. Це майовка, це як? Це що? Ну, завжди ж празнували 1 травня. А чому? От хочеться дізнатися. Я вже не помню, не скажу вам. Ну, коли теж повинні відпочивати, ні? Субота, неділя. Цього мало. Побільше? Треба побільше відпочинку, звісно. Тому що це день солідарності трудящихся. Чому трудящі мають відпочивати саме в цей день? Тому що вони весь рік пашуть, як коні. А субота, неділя? А 8 березня? Лічний, це лічний. 8 березня – це женський день. Ну, все одно ж відпочивається? Вихідний день? У жінки. А жінки, вони ж працюють теж? Десь процентів 30. Інші не працюють, байдикують? Інші сидять на шиї у мужиків. У вас теж сидять? Сиділа. Що зробили? Розвелся. Я бачу, задоволені. З удовольствием, звісно, удовольствие. Ну, а ще ж одружитися хочете? Ні, хватит. Всі ми пам'ятаємо, наверное, хто 80-х годів, як ми стояли на праздниках, где наши родители держали флаги и все прочее. Это определенное время, определенная, наверное, традиция наших родителей. Ну а для нас на сегодняшний день, для меня, это выходные. Ну, день труда, який відзначався ще в СССР. Чому день праці люди відпочивають цей день? Ну, щоб навпаки мають працювати? Ну, один день, якби, виділяє для того, щоб відпочити від праці. А субота, неділя? Ну, не знаю. Трудівникам мало вихідних, так? Ну, думаю, так. Да. Тому що це день праці. В радянські часи, наскільки я пам'ятаю, це був мир трудмай. Зараз це в нас збереглося, як і зараз в Європі, в деяких країнах також святують день праці. Чому в день праці люди відпочивають? Якось нелогічно, вам не здається? Ну, здається, ні. День відпочинку працюючих, можливо, було б логічніше. Чому 1-2 травня – це вихідні дні? А, ну, справа в тому, що 1 травня, якщо не помиляюсь, це міжнародний день праці. А, хоча він овіяний великою кількістю
радянських міфів щодо солідарності всіх трудящих і пролетаріїв, і всі пролетарії мають об'єднуватися в цей день. На жаль, хоча не знаю, можливо, я трішки здивований, що в цей час, коли у нас фінансова скрута, ми не працюємо в ці дні. Хоча в цей день вся Європа працює. Ви в цей день не відчуваєте солідарності з трудящими? А справа в тому, що я відчуваю солідарність з трудящими 24 години на сутки, на добу. Тому, вам це свято не потрібно? Занадто багато забобонів.